Доступних ліків тепер побільшає. Затверджено новий перелік препаратів, які можна отримати за програмою «Доступні ліки» безоплатно або доплативши невелику різницю. З серпня цього року Міністерство охорони здоров'я затвердило новий реєстр препаратів урядової програми «Доступні ліки», які пацієнти з серцево-судинними захворюваннями, діабетом другого типу та бронхіальною астмою можуть отримати безоплатно або з незначною доплатою. До нового переліку увійшов 261 препарат. На 12 медикаментів побільшило тих, за які взагалі не потрібно доплачувати. Їхню вартість повністю відшкодовує держава за кошти платників податків. Усього тепер безоплатних препаратів 59. У Міністерстві охорони здоров'я зазначають, що в середньому ціни на препарати програми знизились майже на 7%, а от кількість упаковок безоплатних для пацієнтів ліків планують збільшити на понад 4 мільйони в порівнянні з минулим півріччям. Нагадаємо, у квітні 2016 року фракцією Радикальної партії було зареєстровано законопроект 4491 щодо забезпечення безкоштовних ліків людям похилого віку. Антоніна Філь, Чернівецький промінь.